Новий рік – це чудо. Новий рік – це щось надзвичайне, коли раптом здійснюються мрії, і, здавалося б, ні звідки на нас починають сипатися подарунки. І сьогодні у нас теж в ефірі буде трошечки магії. В міжнародний день гри в карти. Ми запросили відомого дуже ілюзіоніста, як правильно сказати, фокусника, мага, чародія Сергія Савки, потомственного ілюзіоніста. Колись казали, здається, ну, в 19 столітті на таких людей казали «престідіджитатори». Сережа, можеш вдарити його за це? Ні, це правда, це правда. Сережа, привіт, по-перше. Вітаю. Зі святом. Навзаєм, всіх наших глядачів також зі святом. Професійне в тебе свято. Розкажи одразу, знаєш, затравочку, перед тим, як ти нам почнеш нас дивувати своєю майстерністю, ти ж потомственний ілюзіоніст. Твій тато Степан Савка, взагалі відомий на всю Україну, на Радянський Союз, ілюзіоніст. Тобто в тебе народний артист України. Народний артист України. Єдиний в цьому жанрі. Єдиний. О, він, до речі, я йому якщо телефонував в таксі, він дивиться зараз програму, тому передаємо вітання. Так. Вітання передаємо. Пане, вас бачите, ви тут з нами, духовно з нами. А скільки років ти зробив перший фокус? Я коли був Радянський Союз, так. І в батьків було дуже багато концертів. Ага. Їздили по 3-4, якщо новорічні ялинки, наприклад, в день навіть. А мене залишали, тут є будівля цирку недалеко від вас. Так. І, значить, я з татовою сестрою. Залишали мене на підвіконні, ага. Там чекати, поки вона там займається своїми справами, постійно. І, значить, там їду трамваї. Тут біля цирку? Біля цирку. А зупинки не видно було. Ага. Я тільки знав, що він там зупиняється. Я їду трамваї, чари, бари, окуляри, трамвай, зупинись! І він зупинявся. Я кликав сюди, кажу, дивіться, я трамваї вмію зупиняти. Мені так сподобалось тоді, я так якось заїхав. Ага. Це така дитяча імпровізація. А от професійно, коли ти вже зрозумів, коли ти навчився робити перший фокус? Професійно, коли я вирішив, що я буду поступати в естрадно-цирковий коледж, це було мені 15 років. І тоді я вирішив, що я буду... Ну який? Перший фокус був з картами? Ти знаєш, дійсно з картами. Тому що, щоб поступити в естрадно-цирковий коледж, потрібно... знаєте, як люди поступають в музикальне училище, треба навчитися грати на скрипці, наприклад. Базу. Чи там на барабані, чи на чомусь. То мені треба було з картами щось вміти робити. І я дійсно... Маніпуляція. Називається маніпуляція з картами. До речі, зараз покажу два па, буквально. З чим я поступав, як я поступав. Потім продовжимо. Давай, так. Там потрібно на секунд 30. Це приблизно... Дівчата, гарно знімайте тільки. Це приблизно виглядало так, до речі. З тих пір я повторю цю штуку. Тарас, вчися. Оп. Отлично. Шикарно. Оба. Клас, а вони все не закінчуються і не закінчуються. Ага. Шкода, що музики якоїсь немає. Так, музичка було б непогано. Ну, дівчата, давайте музику ще організуємо. Ну і так далі, то як приклад. Супер. Я насправді мав знайомство з вашими колегами. Я теж закінчив естрадно-цирковий коледж, як я був коледжем. Так. І єдине, що мене навчили друзі-фокусники, друзі-ілюзіоністи, які теж навчалися, це робити ось так. Зараз я покажу те, що я вмію. Але це мені допомагає насправді, коли я з друзями граю в покер. Бо вони завжди думають, що я просто класно граю. А я просто вмію роздавати отак. Ну, мішати карти професійно. Ага. От це єдине, чого я навчився. І вчився я, до речі, цій операції 3 дні. Реально 3 дні витратив час. Тарас, після того, що ми зараз побачили... Я розумію, що це дітський лепіт на лужайці. Я теж люблю цю тасовку, вона класна. Да? Будемо зараз так насувати. До речі... Так, Сереж, скажи, будь ласка, я, до речі, навіть сьогодні не знав, що день карт. Ви мені... просвітили, можна сказати. Бачиш, інфопривід придумав, як же все-таки нарешті тебе запросити. Так, а скажи мені, будь ласка, а які фокуси, вони є більш прибутковими? Фокуси з картами чи якісь інші ілюзії? Тому що, знаєш, фокусники, вони ж завжди затребувані. Може, якщо артисти розмовного жанру іноді не потрібні, а якісь там, не знаю, свята, концерти, корпоративи, от фокусник завжди потрібний для того, аби підняти людям настрій. Ти знаєш, я люблю завжди масштабне щось. Ага. Великі реквізити. А мій тато, навпаки, проти цього. Він каже, Сергій, візьми собі колоду карт, пішов і завжди можеш собі зробити на кусок хліба. Він любить, щоб не таскати щось тяжке. Тому що головне, щоб він завжди каже, артист. Так. Тобто там не кожен може взяти карти, вивчити фокус. А бути артистом може бути не кожен. Ага. А я люблю щось велике, таке масштабне. Ми ж виросли тоді на Девіді Копперфілді також, і всі ж мріяли, ви ж пам'ятаєте. Гаррі Гудіні, Девід Копперфілд. Тому я люблю різне. І з картами люблю, і великі масштабні ілюзіони ми робили. І знімали ж ми програми «Атака магії», «Велика ілюзія», там
велику кількість всяких трюків і підвішували мене за ноги біля мосту метро в нас в Києві. Ага. І поїзд там збивав, і вантажі, що ми тільки не робили. А який найнебезпечніший був в твоїй кар'єрі фокус або ілюзія? Отакий прямо, що знаєш, що тобі страшно прямо було виконувати. Ну, страшно мені було, коли то, що я розповідав, мене підбішували за ноги. Так. Дійсно страшно, чому? До речі, ще жарт такий був, проїжджали мимо машини і кажуть, скільки він вам винен, що ви так підбісили. Так. І страшно було, коли поїзд, я там з поїздом робив, ми не домовлялися з Укрзалізницею. Ага. І дійсно їхав поїзд, і мені треба було вчасно перебігти перед ним. Так, і він в шоці був. Це дійсно небезпечно, щоб не перечепитися ніде. Тобто є такі трюки, які... Ну чекай, а от фокус от підвищували тебе. І що відбувалося далі? Тебе підвісили за ноги. Це я робив фокус, повторював трюк Гаррі Гудіні. Тому що у нас в програмі були різні, і авторські трюки, і міжнародні. Мене закривали, по-українськи називається гамівна сорочка. Смирительна рубашка по-російськи. І за ноги підвішували, глядачі мене закручували нею, і за ноги підвішували. На крані, кран, такий кран біля, метро їде поруч. От. І я мав за менше за хвилину, висячи вниз головою, звільнитися з цієї сорочки. Ось такий трюк, тобто страшно було, щоб щось там від них не від'єдналося, я невчасно не полетів вниз. Тобто страшно було не розмотатися, а страшно було, аби там щось не спрацювало, ну, звісно, звичайно, і не клюнути головою вниз. Це ризик, тому що цей людина, коли приїжджає, ми замовили кран, він не знає, що буде, він думає, може якесь будівництво, приїжджає, а тут кажуть, людину за ноги підвести вверх. От. А ще один трюк у нас був, мене збивав, КамАЗ збивав. І він дійсно відмовлявся взагалі їхати людина. Серйозно? Кажу, так, мене там накривали, я сидів на такому сільці, накривали полотном. І кажу, їдьте, збивайте його. А він так із мене метрів 30. Не хотів їхати. А він же не розумів, що ти там вже світи... Що я ілюзіїст. Ну збив, потім дивився, нема. Виляканий, каже, куди ви мене під статтю? Слухайте, ну я насправді розумію, що так, воно то виглядає дійсно як магія. Виглядає все це як дійсно чари. Але по суті, це ж, як кажуть, як полюбляють самі фокусники казати, так, це ловкость рук і ніякого мошенничества. То все ж таки, це ловкость рук, чи певний оптичний обман, чи свідомість якось ви нам, можливо, закриваєте в якийсь момент, гіпноз, щоб ми не бачили так, як це відбувається. І то, і інше. А, ну я знаю, от фокусники ніколи не розказують про свої фокуси. Ні, ну а ти взагалі, от віриш в магію? Ти знаєш, я взагалі вірю в дива, от. Чесно. Ага. От я вірю, що це таке незвичайне, що воно є. От я так колись дуже, що Діда Мороза нема, чи Святого Миколая, я так трошки, коли був малий, коли знав це там років, я не знаю, я довго вірив, може до 14 років, дуже розчарувався. Я взагалі вірю, що взагалі з нами кожен день відбуваються якісь дивні дива, ми навіть цього не звертаємо на це уваги. Ага. Тому я дійсно вірю. Так, тепер розказуй, що це ти за гуся приніс? Що це за дикі гуси від Валбоя? Я чув недавно, що тебе запрошував в пісню «Гуси», і ти її так любиш, думаю, як же я до слави прийду без гуся і без метелика. То я сьогодні підготувався і так, і так. Прекрасно. Був у нас, ти пам'ятаєш? Дикі... Звичайно, був Валбой, так. Так, ми тут танцювали. Так, так. І що це за гуся ти приніс? Що він буде робити, цей гусь? Не зовсім гуся, качка, хай буде гусь. Гуська. Це звати Христина її. Вона зараз спробує показати вам один фокус, якщо не вдасться. Бо зараз... Давай, Христя. Дивись, Слав. Дівчат, музики не буде? Так. Ні, можна без музики. Обери, будь ласка, будь-яку карту, яка тобі до вподоби. Яка отак просто обрати, так? Будь-яку. Яка мені до вподоби і... Зараз, чекай, секунду. Я... Так, я витягнув, і я... Є, так? Да? І сказати треба, чи що зробити? Ні, тримай. Все, тримаю. Підпиши її поки, щоб це була твоя особиста карта. Згори чи всередині? Всередині карти, або підпиши, або намалюй якийсь малюнок, або гуся намалюй. Щоб ми її могли ідентифікувати. Так само ви зробіть. Так, давайте. Так, я підписав. Зараз. Є? Так, є. І покажи на камеру, будь ласка, щоб глядачі бачили, що це за... Крупно, на яку камеру, дівчатка? Дівчата, от я зараз, щоб не показувати, от на яку сюди, так? Оця моя. Бачите, я там намалював згори жест. Так, є. Тепер дай мені, я теж свою підпишу. Так, тепер скажи мені, будь ласка, в будь-якому місці стоп, поки підписує колега. Стоп? Так, щоб ми могли карту... Стоп. Тут, клади карту свою, зверху, в колоду. Так. І скажи ще, коли ми там потасуємо, коли ще раз стоп. Стоп. Тут, так? Да? Добре, так. Залишаємо колоду так, як є, ще можна так, як твій колега тасував, ось так. Ага. Ага. Так. О, до речі, я притасував, я забувся. Саме основне, я ж передбачення приготував для вас сьогодні. Ага. Положи, будь ласка, сядь на нього. Сядь. Просто сядь на конверт. Так, а мені зі своєю що робити? Поки зберігайте її, щоб я її не бачив. Все, добре. Ви її не бачите. Потасували. До речі, мені подобається. Так, і кладемо.
Сюди. Сьогодні не я буду фокус показувати, а качка Христина. Христина. Гуси вона теж любить, до речі, слухати. От зараз Христина. Я її вчив довго, не завжди вона слухається мене, ну сьогодні спробуємо. Спробую віднайти клювом твою карту. Серйозно? З підписом, якщо в неї вийде. Вже краса. Ми їй будемо допомагати, тому що кажуть, що сирку ж заборонили. Як ми вчили, давай. Найди Славину карту. Слава ж любить гуси. А вона шиноровиста така, не зразу хоче? Так, слухайте, давай. Слава, серйозно? Твоя чи ні? Моя. Ого! Бачиш, як Христина дзьобнула? Клас! Гляньте, Христина мою карту знайшла. Реально знайшла мою карту Христина. Це було дуже круто. Фантастика. Це реально фантастика. Це насправді магія, друзі. Ну, я от скільки на своєму житті бачив фокусів, я кожен раз дивуюся, як дитина. Так, так. А ну тепер Тарас. Так, тепер збирайте з вашої карти. Скажіть ще раз, стоп в будь-якому моменті. А отуточки. Отут? Ага. Кладіть зверху. Кладу. Так, дивіться, Христина, Христина, вона ж, в принципі, карту може знайти. Ну, фокуснику це легше. Тому що, дивіться, скільки б я не тасував, що б я не робив, ви ж знаєте, що вона дійсно в колоні. Правильно? Хочеться як вірити. Я не робив. Хочеться вірити. То я сьогодні думаю, що я буду якісь показувати дитячі фокуси. Я трошки складніше зроблю. Так. Дивіться, ваша карта десь є в колоді. Тут, чи десь, де вона не була. Я трошки піду в сторону. Ага. Зараз дивіться. Карта ваша в колоді. Ось, ось вона, видно? Я її сам туди поклав, я пам'ятаю це. Вона десь тут. Так. Важкий фокус, але я спробую. Так. Оп. Так. Зараз треба буде крупним помогти. Є? Якась там карта є. Ну, якась є. Крупним планом тільки треба, щоб було видно, що це саме ваша карта. А ну покажи чобіт на камеру. Так, це моя підписана карта. Як? Отак. Зрозумієте? Це я підписав, це я поставив на ній свій автограф. Так, Сережа, чекай, ми на цьому ще не закінчимо. Давай далі продовжувати. Давай побалакай, потім ще. Ні, давай. Ні, зараз глядачі хочуть продовження. Так, глядачі хочуть продовження. І ми хочемо продовження. Є на сьогодні щось в репертуарі? Та, звичайно, є. Я ж кажу, як знімав, тому годинами показувати. Але сьогодні небагато, щоб це було смачно. А, до речі, знаєш, як по-українськи будуть карти? Як? Не знаєте? Ні. Ну, масті, я маю на увазі карти. Масті. Ну, ця українська, черва. Черва. Так. Це так, бубна, так, як буде... це дзвінка, знаю. О, молодець. О, так. Дзвінка бубна, бачиш? Дзвінка. Далі. Так, піка є. Як піка буде? Та не піка знаю. Так і має бути, ні? Не знаю. Дуже цікаво. Вино. Вино? Король вино. Так, ще на західній кажуть вено. От так, це на західній кажуть, так. І треф, як буде? Треф? Взагалі дивно, так. Треф буде... Ніхто не знає? Ні. Ні. Жир. Жир? А, жировий. Це український, значить тут жир. Тут жировий, є, це так, знаю. Тут, це уявляєш, як цікаво? Так, тут жировий. Цікаво. Давай фокуси показуй, будь ласка. Ти нам зуби заговориш. Так. А це теж частина фокусів, до речі. Я знаю, ти треба зуби заговорити, бо людина чекала. Ти нам якісь передбачення під дупу поклав. Я тут... О, то, певно, фінал вже я буде. Я ось так робив, так? Ти вмієш так робити ось так? Ну, тасувати карти? Так. Вмію, звичайно. Ну, от у нас є різні карти. Отак от зроби, скільки раз ти любиш? 3, 5, 7, скажи ну, десь 5. 5 разів, зроби отак 5 разів. Раз, два, три, чотири, п'ять, будь ласка. Я зробити, так? Чекай секунду. І... На камеру, щоб видно було, яка, так, як Слава вміє. Так, оця в нас камера, дівчатка. Давайте крупним планом у нас так. Сьогодні десь. І? Ми тут. Ми тут. Оп, ну візьміть крупно. О, дивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять, точно п'ять? Ну, п'ять, так, було п'ять. Зупиняємося, так? Так, зупиняємося. Дивись, ти сам зупинився на цьому місці. Так. Тому що це все робив я, тепер будеш ти робити фокус. Так. П'ять. Так. Тепер слухай уважно. Ага. Розділяй колоду навпіл на руб. Як тобі подобається, в якому хочеш місці? От так, розділив. Будь ласка, клади одну так, одну так. От вгором. Ні, щоб не було видно. Щоб не було видно, добре. Ось так, щоб ми не знали, які карти. Так, ось так, видно на камері. Може, зверху якось знімайте, щоб було видно нам краще. Ось так. Слава сам обрав, як він розділяється колоду. Я до тебе не впливав? Ні. Слава Богу. Хіба морально. Хіба морально. А морально, так. Ти сам розділив. Тепер викинь ось так назад. Колоду всю? Будь-яку час, будь-яку частину, яка ти відмовляєшся. От кинути назад просто. От сюди. На мене, там, мені, де сюди. Я. Давай так от. Раз. Опа. Так. І. Так, ти залиш оці. Так. Тепер розділи навпіл ще раз. Ще раз розділити навпіл. От розділяю навпіл знову. І тримаю так. Тепер, так? І обери, яку що ти лишаєш ще. Ці впали. От все, от вона сама пішла. Самі, так. Сама пішла. Так. Залишились ті карти, які ти сам обрав. Дійсно? Так. Тепер дивись, я беру обережно. Все робимо дуже повільно, бо дуже важливо, бо фокусники вони зараз раз-два і вже поміняли щось. Ми робимо все повільно, дивіться. Ага. Візьми, піднімемось так палець.
Так. І доторкнешся ось так до карти, ага, яку ти захочеш. Тільки не спіши, дуже так, повільно. Якщо можна, зверху ж так знімайте. Давай. Зверху, зверху, зверху. Яка тобі подобається, доторкнись і не відпускай. Так, от я доторкну дві карти, яка... Яку? Ось цю? Так. Тримай, тримай, її не відпускай. Тримай, тримай, тримай. Чого так тихо в студії, щоб якусь музику? От музику, дійсно, так, щоб було б гарно музику якусь. Тримай, тримай. А то ми сидимо, ніби бери, у нас... Бери, не пускав її? Ні, не пускав. Тримай. Так. Став, ось сюди її став. Так. Так, ти сам обрав її, так? Так. Якби ти трошки раніше сказав, була б якась там шістерка, дев'ятка, я не знаю, яких тільки карти мають. Ага. Туз. До речі, туз дуже люблю. Ти обрав сам цю карту, я на тебе ж не впливав, дійсно? Ні, не впливав. Слав, скажи, якщо ця карта, яку ти сам обрав... Так, можу подивитися? Так, дивись. І можеш показати на глядачам. Покажи її, будь ласка. Так, зараз, чекайте. Ось, видно? Ось. Побачили? Все, побачили. Якщо ця карта, яку ти обрав, ага, співпаде з моїм передбаченням, на якому ти сидиш, ти дуже здивуєшся? Звичайно, здивуюся. А що, це передбачення? Подивись. Так. Я йшов до тебе, думаю, яку ж Слава карту може обрати? Але ж я не хочу, щоб ти знав, ти сам це обирав. Вільний вибір. Як це? Подивися. От як це? Подивіться, люди добрі. Клас. Як це може бути? Туз, туз, вено. Вено. Вено, бачиш? Мама Рі, а як це таке може бути? Ну, як ти так здурив мене? Мені подобається, що ти знаєш всі слова. Бач, вено, все знаєш. Вено. Ну, трошки, трошки знаю. Фух. Так, що ж? Добре. Сергій Савка, Сергій Степанович, потомственний ілюзіоніст, маг, мистифікатор, який ще можна навісити. Діджитатор. Діджитатор і людина, яка добре знається на криптовалютах, але про це вже іншого разу. Сережа, дякую тобі, що прийшов до нас. Вітаємо тебе. Дякуємо за чари. Так. От, щиро дякуємо за чари. Дякую. Вітаю всіх, що всі карточні пацієнти в цьому році, наших глядачів, розкладалися як найкраще.